Україна розпочне постачати Туреччині керовані ракети. Сторони уклали угоду. Змінити мобільного оператора, залишивши старий номер, від сьогодні це можливо. І пені на комунальну заборгованість нараховуватимуть теж від сьогодні. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Втрати на фронті на Донбасі від початку доби. Російські окупанти здійснили вже 3 збройні провокації. Зокрема, ворог бив по українських позиціях із мінометів. Напередодні бойовики відкривали вогонь 13 разів, у тому числі із забороненого Мінськими угодами озброєння. Унаслідок ворожої атаки загинув один український боєць. Найгарячіше було поблизу населених пунктів Донецької області. Сьогодні російські найманці продовжили прицільні обстріли наших позицій на тому ж напрямі. Одразу з опівночі ворог розпочав прицільний обстріл зі стрілецької зброї поблизу Гранітного. Близько першої години ночі окупанти вели вогонь з великокаліберних кулеметів в районі Лебединського. Після 10:25 наші оборонці населеного пункту Піски зафіксували декілька розривів ворожих мін 82-го калібру. Наші військові вели адекватні оборонні дії. Президент РФ Путін підписав указ про спрощення порядку отримання російського громадянства і паспортів для переселенців із Криму і Донбасу. Відповідний документ опубліковано на сайті Кремля. Україна закликала світову спільноту не визнавати і не приймати документи, видані за парєбріком громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих РФ територіях. Також МЗС України вимагає від Кремля скасувати відповідні зміни до федеральних законів РФ як такі, що грубо порушують суверенітет нашої країни та норми міжнародного права. Заступник міністра з тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак заявив, що мешканців тимчасово непідконтрольного Донбасу, які утримують російські паспорти, потрібно позбавляти українського і закордонного паспортів України. У ЄС зазначили, що надання російських паспортів жителям ОРДЛО є ще одним зазіханням на суверенітет України з боку РФ. Російські окупанти випробовують на Донбасі новітню систему орбітального придушення «Тірада-2», якої поки що нема на озброєнні армії РФ. Це довели розслідувачі спільноти «Інформнапалм». Волонтери порівняли фото з безпілотника ОБСЄ на Донбасі та фото з конкурсу на полігоні Міноборони Росії і дійшли висновку, що це одна й та сама система «Тріада-2». Тірада-2. Уперше про присутність на окупованій РФ частині українського Донбасу цієї системи моніторингова місія заявила у своєму звіті 16 березня. Ну, тим часом цей комплекс планували поставити на озброєння у Центральному військовому окрузі Росії лише цього року. Найближчими тижнями Україна розпочне поставки до Туреччини 120-міліметрових керованих ракет «Конус». Про це повідомила прес-служба держпідприємства «Спецтехноекспорт». Відповідний контракт сьогодні був підписаний з турецькою державною корпорацією на міжнародній оборонній виставці «IDEF-2019» у Стамбулі. Керована ракета «Конус» розроблена конструкторським бюро «Луч» для стрільби з танкових гармат калібру НАТО 120 мм. Вона здатна вражати ціль на відстані 5 кілометрів. Це значно перевищує далекострільність звичайних танкових снарядів. Бойова частина ракети спроможна знищити динамічний захист ворожого танка і пробити до 800 мм броні. Від сьогодні українці можуть змінювати мобільного оператора, не втрачаючи при цьому свого номера. За абонентом також збережеться код старого оператора. Для цього потрібно зареєструвати номер на своє ім'я та заповнити онлайн-анкету, а за 3 дні отримати сім-карту у відділенні нового оператора. Абонентів, які не знають, що співрозмовник змінив оператора, попереджатиме голосове повідомлення перед з'єднанням. І від сьогоднішнього дня в Україні подешевшав газ для населення. Відповідне рішення у кінці квітня ухвалили Кабмін і Нафтогаз України. Тож тепер діє нова ціна 8247 гривень за 1000 кубометрів. Це на 303 гривні менше від попередньої вартості. У Нафтогазі визначили, як саме формуватиметься ціна. Якщо для промислових споживачів вона нижча за вказану у постанові Кабміну від 19 жовтня 2018 року, то для населення знизиться. Якщо ж
ринкова ціна газу для промисловості зросте, для громадян вона залишиться на цьому ж рівні. Внесення відповідних змін очікують протягом травня поточного року. І нагадаємо, що на початку квітня «Нафтогаз» виконав розпорядження уряду і знизив ціну на газ для населення з квітня 2019 року із 8 гривень 55 копійок за куб до 8 гривень 38 копійок, тобто на 17 копійок за кубометр. І від сьогодні в Україні нараховуватимуть пеню за несплачені вчасно комунальні послуги. У разі несвоєчасної оплати споживачеві нараховуватимуть пеню в розмірі, встановленому в договорі з оператором комунальних послуг. Однак сума не має перевищувати 0,01% суми боргу за добу і 100% його суми загалом. Нарахування пені починається з першого робочого дня, який йде за останнім днем кінцевого терміну внесення плати. Закон визначає, що пеня не нараховується за умови наявності заборгованості держави за надані населенню пільги та житлові субсидії, а також за наявності у споживача заборгованості з оплати праці, яка підтверджена належним чином. В разі наявності часткової заборгованості надання комунальних послуг можуть обмежити на 30 днів. І водночас споживачі тепер можуть вимагати грошове відшкодування за погану якість комунальних послуг. Йдемо далі. У центрі Дніпра розвалюється єдиний в місті дерев'яний будинок. Це до якості комунальних послуг. В аварійних умовах живуть діти та пенсіонери. Чи можна врятувати архітектурну пам'ятку і вирішити житлову проблему людей, розкаже Олена Мендалюк. Дерев'яний двоповерховий будинок збудували ще 150 років тому. Нині він руйнується на очах. Штукатурка обсипалась, у стінах дірки, прогнили балки. Мешканці від камер ховають обличчя, однак зізнаються, жити в таких умовах небезпечно. Через стару електропроводку дерев'яний будинок може зайнятися як сірник. Провод проходить по дому, який часто іскрить. Мы тысячу раз обращались, чтобы нам поменяли эти провода. Представляете, по деревянному дому идет провод, и он потом начинает искрить. Но он у нас уже горел несколько раз. Б'ють на сполох також історики та краєзнавці. Кажуть, 7 років уже добувається, аби чиновники врятували унікальну архітектурну пам'ятку часів Катернославщини. Навіть знайшли майстрів, які готові реставрувати будинок. Були пропозиції щодо реставрації цієї будівлі від реставраційних майстерень на заході України. Чому? Тому що в нашому місті немає таких спеціалістів для того, щоб відреставрувати цю дерев'яну будівлю. Нещодавно дерев'яним будинком зацікавилися у мерії, обстежили його разом з комунальниками. Щоправда, як врятувати пам'ятку, ще не вирішили. Цьогоріч можуть лише укріпити балки, щоб не впав другий поверх, та залатати покрівлю. На інші роботи грошей наразі немає. Будуть шукатись якісь інвестори, може якась грантова програма. Будемо долучати спеціалістів з інших областей. Може є якісь фірми, які займаються столярними матеріалами. Може є проєктувальники, які в цьому спеціалізуються. Для них це буде дуже добра реклама. Може вони стануть як співфінансування цього об'єкта, щоб була їм реклама. І це, ну, знаковий також об'єкт для міста, оскільки він унікальний, одиничний на все місто. Та перед реставрацією будинку, кажуть чиновники, необхідно вирішити питання з його мешканцями. Про їх відселення наразі не йдеться. Бо знову ж, коштів, аби викупити майно у людей, у бюджеті міста на цей рік не передбачено. Люди ж сподіваються, що поки у владних кабінетах знайдуть рішення, трагедії не станеться. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Майже 900 тисяч гривень віддала пенсіонерка з Миколаєва за звільнення доньки. До 71-річної жінки на стаціонарний номер зателефонував невідомий, який повідомив, що її донька скоїла ДТП, начебто з постраждалими, і запропонував допомогу, аби уникнути покарання. В результаті жінка віддала усі свої заощадження і навіть ще позичила гроші в сусідки. Шахрай особисто забрав 26 тисяч доларів, більше 5 тисяч євро. При цьому взяв у потерпілої ще й розписку, що та не має претензій. Омана розкрилася, коли пенсіонерка таки зв'язалася з дочкою. Поліція розшукала афериста вже наступного дня. Розпочато кримінальне провадження. Затриманому загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. Перевіряється причетність даної особи до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаєва та Миколаївської області.
Йдемо далі. У Венесуелі загострилася ситуація. Там чергова спроба змістити Ніколаса Мадуро, яку активно підтримали у США. Що ж саме відбувається і чи варто чекати військового втручання Америки? Дмитро Анопченко стежить за подіями із Вашингтона. У Венесуелі знову неспокійно. Друга хвиля протестів, до якої закликав напередодні лідер опозиції Хуан Гуайдо. Ситуація невизначеності, коли пів країни за нього, але друга половина, як і раніше, підтримує Мадуро, тягнеться ще з січня. І у Вашингтоні, схоже, вирішили трохи прискорити розв'язку. Гуайдо і його прихильники зібралися біля великої військової бази, закликавши людей вийти на вулиці, щоб завершити розпочате, і пообіцяли їм підтримку армії. Підтримка є від Сполучених Штатів відкрита. Радник президента з нацбезпеки Джон Болтон закликав венесуельських військових усунути президента Мадуро від влади. На сторінці Білого Дому в Твіттері вийшло його відеозвернення. Я хочу звернутися до всіх патріотів Венесуели, і до військових, і до цивільних. Це критично важливий момент для вашої історії. Чи зможете ви знову отримати свободу, взяти під контроль ваш уряд і усунути Мадуро та його групу клептократів? Держсекретар Помпео одночасно дав відверте інтерв'ю CNN, де на запитання ведучого, чи гарантують штати Гуайдо, що підтримують його в новій спробі змінити владу, не приховуючи, сказав «так» і зізнався. Мадуро збирається втікати на Кубу. У нього був підготовлений літак до вильоту. Він уже цього ранку готовий був утекти, наскільки я знаю. Але росіяни дали йому зрозуміти, що треба залишитися. Держсекретар прямо сказав і про те, що російські зенітно-ракетні комплекси, що перебувають на озброєній армії Венесуели, не завадять Америці провести військову операцію, якщо президент Трамп прийме таке рішення. Яка ймовірність, що це трапиться, і в якому випадку Трамп може віддати наказ, гадають зараз у багатьох столицях. Однозначно, армія втрутиться, якщо Мадуро спробує заарештувати лідера опозиції. Але поки все схоже на те, що Білий Дім максимально намагатиметься уникнути військового сценарію. І розраховує, що все обмежиться лише політичною і фінансовою підтримкою, і військові самі перейдуть на бік Гуайдо. Але поки що Мадуро вдається утримувати контроль над армією, а отже й над країною. Він виступив із першим за довгий час відеозверненням до нації, спростувавши чутки про свою втечу і наказавши віддати під суд всіх, хто виходив на вулиці зі зброєю в руках, щоб повалити режим. Майк Помпео сказав, що у мене, у Мадуро, був літак, готовий вилетіти, що росіяни заборонили мені залишати країну. Сеньора Помпео, будь ласка, як несерйозно. Здавалося б, друга хвиля протестів не дала результатів, армія зберегла вірність Мадуро, тож і ситуація знову заспокоїться. Але у цей момент з'явилося повідомлення від управління цивільної авіації США. Всім американським авіакомпаніям заборонені польоти над Венесуелою. Повітряний простір країни їм наказано покинути протягом 48 годин. Формальна причина – політична нестабільність і напруженість у країні. Але така заборона зазвичай з'являється ще й у разі, якщо Збройні сили США відпрацьовують плани силової операції. А значить, в цьому і без того неспокійному регіоні ситуація здатна загостритися ще більше. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Країни колишнього Східного блоку святкують 15-ту річницю приєднання до ЄС у Варшаві. Центральним пунктом урочистостей стала зустріч глав урядів Польщі та ще 11 країн, які увійшли до спільноти після 2004 року. Крім столичного саміту на рівні прем'єрів, по всій країні відбудеться багато святкових заходів, зокрема у Варшаві. Проходять так звані європейські пікніки та виставки, присвячені вступу до Євросоюзу, а увечері з концертом виступлять естрадні зірки. Нагадаю, 15 років тому, 1 травня 2004 року, до Європейського Союзу приєдналися Естонія, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Чехія, Угорщина та Кіпр. Втім, загалом 1 травня в Євросоюзі відзначають протестами. Масштабні демонстрації відбулися в Афінах, Парижі, Брюсселі та інших столицях. Олена Абрамович стежила і розкаже, як усе було і що стало причиною. Греки у 1 травень зібралися під парламентом, озброїлись червоними прапорами та гаслами з вимогою підвищити зарплати та подолати безробіття. Разом з активістами узяв участь у демонстрації і міністрів фінансів країни.
1 травня – це 200 років боротьби за збереження людяності і запобігання перетворенню праці у товар. Це боротьба проти зухвалості капіталізму триває, особливо в такій країні, як наша, де постійна депресія через світову фінансову кризу. У Парижі переважали уже не червоні, а жовті барви. До акції профспілок доєдналися і жовті жилети. Традиційно не обмежились самими лише маршами, а й устигли розбити кілька автівок та наразитись на сльозогінний газ від поліції. Вимоги традиційні – знизити податки та підвищити зарплатню і пенсії. Мені 62, і я вже не можу протягнути. На нас наклали податки, наші пенсії натомість знизились. Я вийшов на пенсію з однією сумою, а зараз вона значно менше. І важко звести кінці з кінцями. Ми хочемо повернути все назад, як було. З такими ж вимогами протестували і бельгійці. У центрі міста зійшлися представники профспілок та різних політичних партій. У Брюсселі 1 травня – це не лише день великих демонстрацій, але й масових гулянь. Поряд з наметами політичних партій та профспілок розгортають дитячі майданчики. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Не виплачувати кредити та іпотеки. До цього закликала організація «Повстання проти вимирання». Активісти хочуть перевернути догридригом фінансову систему і таким чином змусити уряди зайнятися проблемами кліматичних змін. Із Лондона, центру акції «Непокори», Світлана Чернецька. Півтора тижні вони блокували дороги та мости, перешкоджали руху поїздів та наробили багато галасу у Лондоні. Щонайменше 1300 активістів опинилися за ґратами за участь у протестах. Але все ж кліматичний рух домігся свого. Змусив високопосадовців вислухати позицію протестувальників. Дуже приємно познайомитися. Це зустріч кліматичних активістів із міністром довкілля Великої Британії. Насамперед, вони вимагають від уряду оголосити надзвичайну кліматичну ситуацію і діяти відповідно. Наша країна та й увесь світ дійсно поставив перед великою проблемою у результаті кліматичних змін. Ми мусимо робити все можливе для зменшення викидів до нуля, бо якщо нічого не робити, це вплине не лише на дику природу, але й на доступність харчів та розвиток економіки. Втім, попри цілковите порозуміння оголосити надзвичайну кліматичну ситуацію, міністр відмовився. Тож зустрічю активісти залишилися невдоволені. І вже розробляють подальші кроки. Серед них, зокрема, тотальна відмова виплачувати кредити та іпотеки. Мовляв, коли люди масово відвернуться від фінансової системи, влада почне діяти. Економіка базується на боргах. Борги потребують зростання економіки, а її ріст – добування нових ресурсів із землі і так далі. Тож це один із варіантів – перестати виплачувати кредити. Звісно, ми не бажаємо цього. Ми не прагнемо війни. Ми лише хочемо, щоб влада прокинулася. В організації «Повстання проти вимирання» кажуть, борються за збереження людства. І для цього використовуватимуть усі можливі засоби тиску. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». І знову повертаємося до України. Справжнє волосся, шкіряне взуття та одяг із шовку. Таких ляльок уже понад 8 років створює киянка Світлана Чикальова. Кожне творіння має навіть власний паспорт, ім'я та характер. Ляльок майстриня виготовляє для виставок, для кіно, а іноді навіть створює портрети своїх друзів. Это моя подружка, это ее портретное сходство. И подарена была она ей на 50-летие. Она любит вино, любит курить. Ну, давайте уже будем. Но она все равно хочет быть ангелом. Про створення власної ляльки Світлана мріяла змалку. Вже тоді цікавилася, як все влаштовано. Я помню, що в дитинстві я все это, як любая девочка, любила шить куклам одежду. Мне, кстати, тогда уже было интересно, что внутри куколки, почему у нее двигаются руки, почему у нее вот так вот, а не вот так вот голова посажена на тело, вот что там внутри тела. Раніше киянка працювала у сфері ландшафтного дизайну, шила речі зі шкіри та накладала грим акторам. А згодом вирішила об'єднати свої навички та таки втілити дитячу мрію. Ідеї для героїв майстриня запозичує із книг та фільмів. Каже, вони приходять до неї у снах. Мы задумываем образ, мы делаем эскиз. Вот, примерно такого же размера, как мы хотим видеть эту куклу.
мы начинаем делать каркас. Если она сидит, то мы сразу же делаем так, чтобы каркас был у нее сидячий. Какой поворот головы? Отдельно лепится голова, лицо. Вот. И все это, когда собирается, на последнем этапе роспись, поклейка волос и одежда. На виготовлення однієї ляльки майстрині потрібно понад 2 тижні. Адже одяг, взуття та каркас вона створює власноруч. Ляльок Світлана вважає своїми друзями та дає їм імена. Я вже представляю собі, яка ця кукла буде. Іноді вона починає диктувати, капризничати. От я не хочу цей наряд, от я не хочу цей цвіт глаз. Ну, всяке буває. Ну, ми так общаємося. Свої творіння Світлана демонструє на виставках, отримує нагороди, а ще вони стають героями фільмів. Так, нині майстриня працює над виготовленням серії ляльок для українського кіно. А незабаром, говорить, хоче подарувати кілька у закордонні музеї. Іванна Еліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні від 6 ранку у закарпатському селі Косино, це Берегівський район, змагаються. Однак не спортсмени, а любителі бограчу. Влаштували фестиваль-чемпіонат. Варили закарпатську традиційну страву, частували туристів. Чи смакувало, знають мої колеги. Військова форма, кашкети, а поверх кулінарний фартух. В руках не автомат, а ополоник. Працюють солдати нині не на кордоні, а біля казана з богречем. М'ясо і паприка. Це найбільше, чого не даємо. Ми тільки вчимось. На традиційному фестивалі богречу прикордонники – новачки. Чого не скажеш про Йосипа Антала. Чоловік уже має цілу колекцію призових кубків з фесту. Цьогоріч теж претендує на перемогу, тому у нього аж 4 казани пікантного супчику. Все солоніни буде, все буде з картоплею буде. Буде картоплю, то буде полуслевеш, теж дуже замінитель. Угорські приправи. А ось казан-рекордсмен. У ньому закипає 1500 літрів богречу. Господиня радо ділиться рецептом. 270 кілограмів м'яса, 300 картоплі і секретний інгредієнт. Гарно, тому що коли ми варимо, туди поставимо і душимо серце. То файно було і вкусно. У кожного кулінара свої рецепти. Хтось кладе побільше м'яса, хтось – паприки. А у когось богреч не кипить без пісні. Поки насолоджуємося піснями ужгородських кулінарів, кличуть до себе учасники фестивалю з Угорщини. Кажуть, істинний рецепт страви знають саме вони. Головне, щоб бограч варився під відкритим небом на вогні. Власне, бограч у перекладі з угорської – то назва казана. А помішувати потрібно теж правильно. Так. Цього року фестиваль-чемпіонат богречу на Берегівщині влаштовують вже 7-м. Готувати суп кулінари розпочали о 6-й годині. А вже об 11-й взялось до роботи суворе журі. Аби згодом визначити переможців, учасники ж кажуть, головну оцінку вже почули. Гострий. Такий, як потрібно. Дуже смачно, ми дуже задоволені. Смачно. О! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Найвищий у світі автомобільний тунель відкрили у Тибеті. Споруду будували 4 роки на висоті 4750 метрів над рівнем моря. Новий тунель завдовжки 5 кілометрів 700 метрів став частиною нової 400-кілометрової магістралі, яка з'єднала столицю Тибету Лхасу з містом Нінчи. Завдяки новому переходу шлях до Лхаси, ну і зворотній, скоротився на 18 кілометрів. А от американські вчені створили надувного робота. Кажуть, що в майбутньому такий зможе доглядати за дітьми і допомагати літнім людям, а ще працюватиме в космосі. Що саме вміє нова машина, дивіться далі. Hello, I am Baymax. Це Беймакс – м'який і неповороткий робот з діснеївського мультика «Місто героїв». А ось цей стрункіший і, на перший погляд, не такий дружній механізм – втілення Беймакса в реальному житті. Розробники кажуть, саме цей суворий автомат надихнув мультиплікаторів на створення казкового персонажа. Це король Луї, надувний робот. Ми сконструювали його і написали для нього програму. Через неї даємо роботу команди. Змайстрували короля Луї з тканини та гуми. На
Накачати йому м'язи нескладно. Він надувається, як повітряна кулька. Спершу треба накачати цю камеру внизу, щоб рука піднялася. А щоб опустити її, наповнити повітрям камеру на плечі. Зараз надувний робот ще не вміє рухатися швидко і точно. Утім, інженери запевняють, у нього велике майбутнє. Зібрати короля Луї недорого, а відправити можна хоч у космос. Адже конструкція легка і компактна, легко здувається і складається. Тож проект вже отримав фінансування від НАСА. Там сподіваються, що король Луї невдовзі допомагатиме астронавтам. А поки робота готують до виходу на орбіту, планують показувати у школах і вчити спілкуватися з дітьми. Король Луї та інші м'які роботи кардинально змінять спілкування людини з машинами. Такі механізми набагато безпечніші, тому їх можна буде не лише тримати на заводах, а й зробити ближчими до людей, щоб вони допомагали нам із щоденними обов'язками. За прогнозами розробників, перевагами таких повітряних роботів пересічні громадяни зможуть скористатися за 10 років. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці. Не пропустіть, це буде о 20-й рівно. А я прощаюся до завтра. На все добре.